Майже 300 людей зібралися біля пам'ятника воїнам-афганцям у парку Національного відродження в Тернополі. Вони прийшли вшанувати учасників бойових дій на території інших держав, розповів заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут. Священнослужителі місцевих храмів відправили панахиду за загиблими. Віддати шану загиблим побратимам приїхали представники Кременецької спілки Афганістану. Серед них Василь Генюк. Каже, воював в Афганістані з 1984 по 1986 рік. На операції військові ходили, дуже великі втрати були. Я сам був заправщиком. Ми возили на льотну полосу, заправляли в гарячих точках машини. Дороги непроходимі, серпантини, тяжко. Все, кишлаки ті, все заміновано. Мали поранення, контузії, там, кожен третій, п'ятий мав. Тяжко нам було, молоді були, а зараз нашим ще тяжче. Тернополянин Мирослав Куриляк також був учасником бойових дій в Афганістані. Згодом брав участь у Революції Гідності та російсько-українській війні. З початком повномасштабного вторгнення разом зі своїми побратимами-афганцями пішов захищати Україну. Коли мені прийшов час йти в армію, я попав у Чапку, Хирів, ДШБ. Півроку, а далі Афганістан, Джалабад, провінція Нангархар. Півтора року бойових дій, багато побратимів загинуло. В 13-му я був вже на Майдані. Ми організовували Айдар на Майдані. Наша 8-ма сотня. До учасників заходу звернувся заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут. Сьогодні вшановуємо пам'ять 3360 українців, які загинули на війні в Афганістані. І тих бойових побратимів, які вже померли і в мирний час. В 1979 році і в наступні роки з Тернопільської області пішло воювати в Афганістан 2703 чоловіки, то на даний час в Тернопільській області є всього-навсього залишилось 1972 чоловіки. Пам'ять загиблих під час бойових дій на території інших держав та тих, хто загинув, захищаючи Україну, вшанували хвилиною мовчання. Також поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.